Велике будівництво у Красносілці. Під час візиту голови облради до місцевої ОТГ було презентовано 4 варіанти автомобільної дороги Одеса-Южне в об'їзд обласного центру. Ідея в тому, щоб вивести транзитний великовантажний транспорт за межі міста. У керівництві служби автодоріг області наголошують, що з вибором проєкту варто поспішити, адже час впливає на терміни його реалізації та вартість. Посадовці та експерти вважають четвертий варіант найбільш оптимальним. Він найдешевший і не потребує перекладання великої кількості інженерних мереж і знесення наявної інфраструктури. Частина місцевої громади неодноразово виступала проти цієї ініціативи. Адже 2,5 кілометра дороги з 10 загальної довжини пройдуть уздовж Куяльницького лиману. Проте у службі автодоріг запевняють, що проєкт будівництва передбачає відокремлення траси від лиману новою зеленою зоною та велосипедними доріжками. Крім того, берег водойми з боку дороги облаштують підпірними стінками з набірного каменю.